Понад місяць, як в Україні війна і оголошена загальна мобілізація. Наразі законодавчо розширили список винятків, коли військовозобов'язані не підлягають призову. Так, я чув, наскільки я знаю, там дозволяється перетинати кордон студентам, які вчаться за кордоном. Ну, але в тому випадку, якщо вони поступили до цього вузу до початку війни. Ну, ті, хто заброньовані за підприємствами, також, там далі точно не пам'ятаю, там ті, хто опікуни, там, це все, що я знаю. А я державний службовець, тому я так добре на цю тему не розмірковую. Бо ви не підлягаєте? Не підлягаю, да. Державний службовець, в міністерстві займаємося соціальною політикою, тому... Моїх знайомих це, в принципі, не стосується, але, звичайно, я в курсі. З 18 до 60 років чоловіки не виїжджають. Багатодітні або з дітьми-інвалідами, або самі інваліди, я так думаю, які мають звільнення від армії. Таке. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, крім непридатних за станом здоров'я, не підлягають призову на військову службу особи, що мають бронь на підприємствах. Особи, які мають на утриманні дітей до 18 років, які самостійно їх утримують, ті особи, які відповідні опікунами, піклувальники, ті особи, які здійснюють догляд за відповідно будь-яким членом сім'ї при відповідних підтвердженнях, особи, які утримують осіб з інвалідністю від першої, другої групи, відповідно підгрупи А, а також, якщо їм до 23-річного віку. Крім того, це ті особи з числа родичів, які відповідно загинули під час проведення антитерористичної операції. Якщо має трьох і більше дітей, в такому випадку і не підлягає призову під час мобілізації. Також поширюється і на здобувачів аспірантів, а також на викладацький склад відповідно вищих навчальних закладів, дається відповідно відстрочка від призову. Крім того, 12 березня 2022 року Кабінетом міністрів України внесено зміни щодо правил перетину кордону. Так, мають право виїхати з України інваліди першої і другої групи та особи, визнані недієздатними у супроводі опікуна старше 18 років. А якщо такого немає, то з одним із членів сім'ї першого ступеня споріднення за наявності підтверджуючих документів. Мають право перевозити через державний кордон осіб до 16-річного віку дітей. При цьому, якщо є одна особа з батьків супроводжуючих, то в такому випадку друга особа, тобто батько або мати, значить, без її відповідно нотаріальної заяви, що раніше було, теж може перетинати державний кордон. Крім того, якщо будь-який з батьків може не нотаріальною заявою, а заяву, яка посвідчена опіки, піклування, уповноважити бабусю, дідуся, мачуху, відчима, брата, сестру, також можуть перетинати державний кордон на підставі цієї однієї письмової заяви, посвідчення органу опіки і піклування. Нагадаємо, загальна мобілізація поширюється на осіб від 18 до 60 років та триватиме 90 днів, починаючи з 24 лютого 2022 року.